Однозначно, це буде важкий поєдинок. Зараз вони на першому місці, а не ми. Отож, я чекаю битви із найкращою командою нашої групи. З цими хлопцями я не знайомий, але я пам'ятаю, грав у Франції з Артуром Дроздом ще 10, 11, 12 років тому. Але зараз це дуже молода команда, талановита. Ми дивилися їхні матчі, вони грають у хороший баскетбол. Так, у нас попереду важкий матч. У вашої команди дуже хороший тренер. Ми ж не змогли захопити лідерство на початку турніру, але потім знайшли свою гру. Тому поєдинок обіцяє бути цікавим. Якщо чесно, то впевненості ми не втрачали. Німеччина тоді просто зіграла прекрасний матч. Вони закинули 60% з гри. Таке трапляється. Це мій прекрасний баскетбол. Останні свої матчі ми зіграли дуже добре, і нам слід продовжити у тому ж дусі, грати агресивно. Адже попереду у нас непростий суперник. Я добре знаю збірну України із минулих років. Це сильна команда, вони добре захищаються. Нам слід бути готовим до цього.